Ганс Христиан Андерсен, «Дюймовочка». Мріє жінка все життя про малесеньке дитя. Враз пішла до чародійки і за мідні 3 копійки допомоги попросила. Чародійка послужила, дала їй 1 зернину і сказала: «Ти дитину будеш мати незабаром, тільки вір моїм ти чарам». У вазоні дуже швидко проросла чудова квітка. Пелюстки рясні, чудові, поміж них сидить в бутоні гарна дівчинка мала. Зростом з дюйм всього була. Стала жінка їй за мати і дюймовочкою звати. У болоті біля річки, де стирчать посохли гички, під старим гнилим місточком жаба мешкала з синочком. Тихо вкрала шкаралупу і дюймовочку щодуху до синочка понесла, щоб невісточка була. Прокидається дівчина, бачить жабиного сина. Він бажає оженитись, нареченій ніде дітись. Бідна дівчинка в сльозах, сину жаби просто жах. Відмовляється вона, тільки як же без човна із болота утекти? По болоту не пройти. Пролітав метелик гарний, прудкокрилий, різнобарний, ухопив дівочу стрічку, і листок поплив у річку. Вчасно жук летів низенько, він дюймовочку швиденько підхопив і видніс подалі від болотної печалі. Скликав жук гостей своїх, тлю і гусениць товстих, наречено їм представив, та себе лише знеславив. Твоя жука не наче пара, чути скрізь, вона не пара. Жук тоді без зайвих слів хутко з дерева злетів і дюймовочку на пень посадив, сказав лишень: «Коротенька буде мова, прощавай, бувай здорова». Знову дівчинка одна повз дуби бреде сумна, через ліс мандрує пішки, аж до ран натерла ніжки. Вийшла в поле по стежині, навкруги фіалки сині. Раптом хмари вкрили небо, заховатися десь треба. Під горбочком бачить хвіртку, вхід веде в маленьку нірку. Господиня сіра мишка, в хаті темно, тільки тиша. Запросила бідолашну, подала пшенічну кашу, і дюймовочка із нею стала жити під землею. Раптом бачить біля ями замерзлу ластівку без тями. Вкрила пташечку рядном, притулилася чолом, чує в грудях тук-тук-тук, серце ластівки – це звук. Пташку дівчинка рятує, у теплі вона зимує. Якось кріт прийшов у гості, у циліндрі та притрості. Шуба добра, бархатиста, золоте висить намисто. Кріт дюймовочку вітає і на дівчинці бажає оженитися мерщій, хоч товстий він і сліпий. Знов дюймовочка сумує, хто ж тепер її врятує? Вийшла дівчинка востаннє подивитись на світання. Раптом в небі біля дому бачить ластівку знайому. Пташка дівчинку впізнала і про себе розказала: «Я лечу в далекий край, де країна наче рай. Ти сідай мені на спину, – каже пташка, – за хвилину вирушаємо за море. Там забудеш сум і горе». Полетіли разом друзі понад полем кукурудзи, понад горами, річками і крутими берегами, опинилися в країні, де пісок немов перлини. Ельфи тут живуть маленькі, крильця в них легкі, тоненькі. Принц дюймовочці корону одягає біля трону, і з'явились в неї крильця,
як у ельфів, як у принца. Принца щиро покохала, серед квітів жити стала. Щастя дівчинка дістала, бо по-справжньому шукала.